Водна артерія Рівного остаточно перетвориться на стічну канаву. Мова йде про річку Устю. Саме так вважають небайдужі рівняни. Один з таких – Олександр Мамайчук. Чоловік довго наважувався і нарешті подав петицію до міської влади. Він просить очистити та привести до ладу річку Устю, принаймні в межах міста. Мер перший в каске на великому бульдозері через місяць предупреждення должен вот так вот просто проехать вдоль берега. Там нужно проложить аллею для всех. И, так сказать, с глубоким фундаментом, чтобы ни одна труба незаконная просто физически не могла входить в озеро. Вот. И я даже название этой аллеи придумал. Владимира Спасителя или 42 отважных депутатов. Чесно, проложить эту, і проблема буде рішена іменно з загрязненням води. У Олександра виникла нова ідея – очистити дно Басякутського водосховища та Усті від намолу за допомогою земснаряда. За його підрахунками, коштує така техніка недорого. Йде така труба, помпа, йде струя, опускається к мулу, вона розбиває этот мул, тут же відкачується і вибрасується, відфільтровується. Ну, це так, в общих чертах. Да у нас лучший в Украине ВОЗ, узкопрофильный, водник. Там же готовят мелиораторов. Вот. Для того, чтобы правильно решить эту проблему, то, мне кажется, это даже не депутаты должны выделять, объявлять конкурсы. Раньше мы знаем, как это все делается. Дайте студентам идею такую подайте, профинансируйте ее. Мне кажется, что они смогут даже сами для города сделать этот земснаряд. Это не так трудно. В свою чергу, рівненські екологи називають Устю найбруднішою водною артерією Рівненщини. Через бруд швидкість течії уповільнилася і річка втратила здатність до самоочищення. Вода у ній застоюється, але найбільша проблема – це каналізаційні відходи, про які згадував Олександр, запевняють захисники довкілля. Фекальні води напряму без очистки скидаються в річку Устя. Це відомий факт. Ми зверталися, наш активіст Олег Гайтун звертався неодноразово до різних органів. Була нібито відкрита кримінальна навіть справа, яка нібито вже закрита, але труба як була відкрита, і звідти, вибачте, все це тече в річку Устя, так і продовжує тікти. І я не розумію, що не дозволяє вирішити цю проблему зараз силами міста. Тобто, можливо, просто не потрібно давати ділянки під забудову, які не облаштовані каналізацією, як це зараз відбувається. Автор петиції Олександр прекрасно пам'ятає, якою ж була річка за його дитинства. Улюблені розваги рівнянина та його однолітків були всі біля Усті. Тоді тут ловили раків, купалися та відпочивали. Сачком або марлей на лові ріжовця, тут же ловимо окуней. За шлюзом, хто постарше пам'ятає, ловили карасей. Раков ловили ближе туди до Басовкута. Ну, річка була жива і інтересна. Питання про очищення річки вже неодноразово розглядали на сесіях. Воно й пройшло й безліч комісій. Втім, досі міська річка Ставок перетворюється замість окраси міста в дрібне болото. Олександр сподівається, що його петиція, яка вже зібрала 300 необхідних підписів, допоможе Усті, а поки закликає небайдужих рівнян об'єднуватися та збиратися на толоки, які там організовують найчастіше навесні. Аліна Примак, Іван Комаров, «Ритмі подій».